Українців закликають готуватися до важких днів, а можливо і тижнів, пов'язаних із генерацією електрики. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. За його словами, ситуація із електроенергією через атаки Російської Федерації дуже складна, тому в країні будуть діяти не лише планові, але й екстрені відключення. І триватимуть вони не один день. Про ситуацію в українській енергосистемі ми будемо говорити з директором енергетичних програм центру Разумкова Володимиром Омельченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні! Героям слава! Отож, остання масована ракетна атака по Україні також стосувалася знову об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Ми думали про те, що з відходом Суровікіна, ми пам'ятаємо, що коли він прийшов на посаду, ця тактика почала працювати, діяти. Можливо, ця тактика зміниться, так? Але наразі бачимо, що вони не змінюють своїх цілей, вони й далі продовжують масовано обстрілювати українську енергетику. Хоча бажаного результату вони за цих 3 місяці, ну, майже, можливо, трошки більше, так і не досягнули. От на вашу думку, чому вони і далі продовжують це робити? Ну, я думаю, що це агонія російського режиму, тобто у них, вони бачать, нема ніяких успіхів, крім фейкових на фронті, тому вони мають якось компенсувати ці відсутність успіхів на фронті, щось продемонструвати своєму глибинному так званому народу. Але знов-таки, що я впевнений, що їм не вдасться порушити цілісні системи, не вдасться занурити Україну в повний блекаут. Я про це давно вже казав, і просто я не знаю, у нас, мабуть, нема часу тут аргументувати це. Тобто на моєму блозі в Фейсбуці я написав 5 причин, чому це неможливо. Тому що, по-перше, і посилилась наша протиповітряна оборона, наші партнери достатньо багато зараз обладнання нам передають необхідного. Ну, крім того, що дуже-дуже важливо, з 5 грудня українська енергосистема, в першу чергу це компанія «Укренерго», оператори системи розподілу та генерація, вони скоординували свою діяльність і зараз впроваджують новий метод попередження. Тобто вони працюють не реактивно, а проактивно на сьогодні і значить, працюють на попередження. Тобто поки ще ракети не прилетіли, а вже відбувається певна реакція. Певні дії відбуваються і проводяться в енергетиці під керівництвом і координацією «Укренерго». І це гарантує те, що наша енергетична система не втрачає цілісність, зберігає в цілому частоту 50 Гц. Крім того, вже росіяни зайшли в недоторганий запас, і всі ці фактори показують і демонструють, що ніякого змісту, крім шкоди самій Росії, це удари не наносять. По-перше, вони витрачають цей недоторканий запас ракет. По-друге, замість якихось переваг вони отримують все нові пакети санкцій. Ви ж бачите, що до цих ударів ще ніхто не говорив про Петріот, ніхто не говорив про важке озброєння, про танки, а зараз це стало реальністю. Тобто просто я вважаю, що це абсолютно якесь безумство Кремля, яке зашкодить більше йому самому, ніж Україні. Пане Володимире, є така думка, що росіян, от ви самі згадали, що залізли вже в стратегічний запас, оскільки цих ракет менше, можуть змінити, вдосконалити тактику нанесення таких ударів, аби меншою кількістю ракет завдавати більшої шкоди енергетиці і не намагатись знищити її фізично, а цілити, аби завдати такого каскадного ефекту, щоб це влучило, в переносному сенсі, влучило по інших секторах економіки, наприклад, по транспорту чи промисловості. Чи бачите ви зараз якісь фактори, що на це вказують, чи це вже відбувається? Наскільки я думаю, що цього не буде. Там, значить, знов-таки, нічого вони не планували, нічого в них не вийде. Це треба знати на 100%. Єдине, що дійсно вони зараз посилили обстрілами, обстрілюють вже Київ С-300, С-400 ракети, ракетно, це значить зенітні ракети.
вони застосовуються для авіаносців. Да, значить, вони застосовуються, ну, для, верніше, не для авіаносців, це Х-22, для збиття повітряних цілей, так. Для збиття повітряних цілей, да, це в Дніпрі, я, значить, вибачте, переплутав, для авіаносців. А тут саме застосовуються вони для збиття повітряних цілей, цих ракет у них дуже багато, тисячі, але вони насамперед дуже невлучні. І по-друге, у них значить, дальність не така велика. Там ці обстріли по Києву, наприклад, були з тої ж Білорусі, з кордону. І, в принципі, я думаю, що тут наші Збройні Сили здатні ліквідувати. Це, мабуть, аеродром Зябрівка була. 20 кілометрів від кордону України і Білорусі. Я думаю, що цей аеродром буде ліквідований. Ну і повертаючись до енергетики і блекауту, говорять зараз про проект так званої енергетичної парасольки. Тут йдеться не лише про протиповітряну оборону, тут йдеться про певні можливості додаткової генерації у великих містах. Розкажіть детальніше, як би це мало виглядати на практиці, і чи може воно запобігти цьому тотальному блекауту? Так, як воно допоможе? Ну, ще раз кажу, тотального блекауту не буде. Да, будуть жорсткі відключення, вони продовжуватимуться всю зиму, весну, мабуть, і літо, тому що, значить, треба ж ремонтувати блоки, це літній період, готуватись до нової зими, але на мінімальному рівні в нас збережеться система. Що стосується закупівлі генераторів, у нас закуплено на сьогодні понад 700 тисяч генераторів загальною потужністю 3 гігавата. Ну да, багато зараз деякі експерти, Міністерство енергетики там говорить, що урядовці, той же Шмигаль, що зараз потрібно закуповувати міні-електростанції потужністю там до 5, ну, там і 30, говорять, мегаватт, і 50, і 150 мегаватт. Ну, мабуть, не всі розуміють, що таке 50 мегаватт електростанція. Ну, абсолютно не всі розуміють, що таке 50 мегаватт, так. Не всі розуміють, та я вам поясню, що 50 мегаватт – це достатня така, це її на вантажівку не так сказати, не загрузиш. Це електростанція займає, значить, може займати територію гектари більше, да? Тобто, ну, то треба готувати відповідні проекти, водовідведення, там електрозабезпечення, значить, будівельно-монтажні роботи проводити, землевідвед. Ну, все це в наших умовах займає роки, да? Тобто, тому розраховувати, що ось у нас зараз привезуть газопоршневі там чи газотурбінні установки потужністю там 50 мегаватт, там 30-40 штук, і ми ліквідуємо дефіцит електричної енергії. Ну, я думаю, що це можуть говорити люди, значить, наївні чи просто люди, які знають, але хочуть просто якось заспокоїти населення. Ну, те, що закуповуються генератори, це добре, це люди самі себе забезпечують, бізнес якось виживає, ті ж бачите супермаркети, мегамаркети, вони, так сказати, працюють, плюс лікарні. Ну, в лікарнях там достатньо 500 всього кіловатта, а не мегаватт, да? Тобто там, значить, водоканали треба забезпечувати. Ну, газопоршневі можна ставити, наприклад, я вважаю, це нормально, коли ставиться, наприклад, десь в великих котельнях централізованих, да? Ну, тут вже фактично газ підведений, лишається встановити самі генератори і під'єднати газ до них. Там це є в цьому сенс, там є вся інфраструктура. Можна використовувати біопаливо, там, значить, як це робиться в Литві, там, значить, і в принципі, це ідея гарна. Значить, ну, в принципі, люди більш виживають самі по собі, держава сама по собі, і, так сказати, якось отак от ми розрізнені різними
як сказати, партизанськими тропами і значить групами йдемо, виходимо з цієї ситуації. Ну, можна назвати це навіть верифікацією, так? Одні по одному, другі по другому. А тут ви казали про вантажівку. Я зустрічав, до речі, навіть таку думку про розміщення цих газотурбінних генераторів на базі залізниці, вагонів. Ну, мабуть, да, мабуть, це теж можливо. Знов таки, це так сказати, це тема окрема. Робити потрібно окремі проекти, прораховувати. Значить, це так не робиться. Щось хтось сказав, щось там хтось запропонував. Ні, це якщо робити, треба робити по-серйозному, системно, рахувати всі фактори. Ну, крім того, треба розуміти, що у нас же ж яка вартість газу. Да? Тобто, у нас вартість газу там 30 гривень на сьогодні. Да? Тобто, а яка буде вартість електричної енергії, з цієї вартості природного газу 30 гривень? Ну, вона буде там, я думаю, якщо брати за мегават, то вона буде там, мабуть, коштувати, точно за 200 євро мегават. Ну, тобто це набагато дорожче, ніж зараз. Хто це потягне, невідомо. Причому у нас встановлює ціни НКРЕКП, там у нас ринкова модель не діє, все це в ручному режимі. Тобто все це не входить в прайс, воно просто не впишеться ці прайс-кепи, які зараз існують. Да? І все це, крім великого збитку, нічого не відбудеться. Тому тут потрібно робити і технологічні речі разом з системними, і разом з, з економічними, розумієте, з регуляторним. Якщо все робити, окремо там іти до цілі, партизанськими загонами, різними партизанськими тропами, то ми ні до чого не прийдемо. Ці генератори, про які ми і ви згадували, якщо говорити медичною мовою, то, скажімо, це лікування симптомів, так, а не причини тієї ситуації, яка є в нашій енергетиці. А лікування причини – це, власне, ремонти, енергетики це все оперативно лагодять, але ми розуміємо, що кожен такий новий удар на певний проміжок відкочує ті всі зусилля, яких вони доклали, назад. І в одному з вечірніх звернень, власне, коли був масований обстріл України, Зеленський згадував, що росіяни били, зокрема, по Бурштину, це Івано-Франківська область, і по Ладижину на Вінниччині. У цих містах розташовані саме теплоелектростанції ДТЕК. Яка у нас зараз ситуація, власне, із теплоенергетикою? Ну, да, дійсно, тут сказав один із керівників ДТЕК, от ви перед цим його процитували, тут правильно він сказав, що, у нас серйозний дефіцит потужності, але спасає ситуацію. Дві ТЕС дійсно постраждали, одна взагалі вона, перестала подавати електричну енергію в об'єднану енергетичну систему, інша теж сильно постраждала. Тому правильно все казав пан Сахарук, але знов-таки все ж таки більше правильно було б звернутися і зважати на інформацію «Укренерго», а не інформацію операторів системи розподілу, тому що оператори системи розподілу, вони бачать, тільки окремі ситуації в окремому регіоні на окремих станціях. А «Укренерго» – це офіційна компанія державна, яка, є, вона – це системний оператор системи передач України. Тому я думаю, що компанія «Укренерго» більш вона в цьому плані компетентна. І я не чув від неї, що вони говорять, що якась там буде дуже там серйозна велика проблема, надзвичайно критична. Я думаю, цього не буде. Проблема є, я з цим погоджуюсь, але вона не смертельна на сьогодні. Не смертельна ситуація, контрольована.
Причому виручає нас погодні умови, йде на підвищення зараз температура. І це підвищення температури, воно значною мірою компенсують той дефіцит додатковий, який ми значить, отримали після цієї атаки. Тому я думаю, що ніякої катастрофи не відбудеться з точки зору енергозабезпечення, але легко теж не буде. На початку року вдалося досягти в нашій системі ситуації, коли світло вимикали за погодинними графіками. Ну і взагалі, от дійсно, ви говорите, що не буде блекауту, не вдасться досягти цього росіянам. От, власне, те, що наша система розгалужена і у нас світло досі є, це підтверджує. Але, тим не менше, аварійні вимкнення застосовують. За яких умов і за скільки часу, скільки потрібно, аби ми повернулися, бодай, на рівень світло за графіком, але а не на рівень вимикають, бо аварія, або якийсь збій. Ну, на рахунок блекауту в Україні його не буде, на рахунок Росії я не знаю. Може, там у них і буде той блекаут. Тобто я це теж не виключаю, тому що, знаєте, вона карма, вона така... Миттєва, так? Вона повертається, да? Тобто, тому скоріше я бачу шансів набагато більше, що цей блекаут буде в Росії, а не в Україні, рано чи пізно, це точно, да? А у нас вони не дочекаються. Що стосується дійсно аварійних відключень, ви кажете, то, ну, розумієте, нам тут же ж передбачити нічого неможливо, що дійсно і у нас і деякі лінії електропередач, вони працюють, ну, в такому надзвичайно навантаженому режимі, да, там, тому із-за цього може бути відключення, плюс вітер сильний у нас, теж воно, так сказати, впливає, плюс оці от удари постійні, плюс, значить, у нас великий дефіцит потужності і через пошкодження теплових станцій, і через те, що в нас зараз Запорізька атомна станція не в балансі знаходиться, і зараз у нас в ремонті один блок тисячу мегаватт, ну, в плановому ремонті, просто ми вимушені ремонтувати згідно ліцензії та МАГАТЕ і правил, значить, тому всі ці фактори, вони враховувати, це навіть в Укренерго його не може, там сидять фахівці, всі фактори повністю на столі. Ми можемо тільки моделювати якісь ситуації. Да? Я цю ситуацію вже змоделював давно вже і кажу, що ми будемо постійно знаходитися до квітня точно з дефіцитом, стабільним дефіцитом електричної енергії 25-30%. Коли будуть удари нанесені в цей період, цей дефіцит може бути тимчасово збільшений там до 40% і більше. Але я кажу, що я не вірю, що вони здатні будуть наносити такі удари, як вони наносили там в листопаді чи в жовтні, да, через ті причини, що я назвав. Але є ймовірність, що вони будуть застосовувати іншу тактику, яку вони застосували 14-го числа. Що вони, по-перше, як ви бачите, ударили по, значить, енергетичній інфраструктурі і вдарили. Я вважаю, що це не випадково. Хоча там каже Арестович, там, ну, ми знаємо, це такий не дуже вдалий, так сказати, якби його меседж, і плюс каже цей Філатов, мер Дніпра, каже, що це вони цілились там кудись в електростанцію, значить, Придніпровську попали вже. А я думаю, що це спеціально. Я думаю, що це свідома політика, яку вони далі будуть дотриматись, бити по енергетичній інфраструктурі і бити по житловим комплексам міста для того, щоб деморалізувати. Вони не зрозуміли, що вони повністю бити по енергосистемі нічого не призводить, тільки витрата ракети більше нічого, і нові санкції, нова поставка зброї Україні, тому вони будуть впроваджувати та будуть в комплексі бити і по енергосистемі, і бити по житловим масивам в Україні для того, щоб деморалізувати українське населення.
і створити якісь панічні настрої, і таким чином створити в Україні хаос. От я думаю, такої вони будуть дотримуватися тактики, але я впевнений, що це нас не зламає. Пане Володимире, говорили про блекаут в Росії, і от мені пригадалася історія буквально кількаденної давності. Це Махачкала, Махачкалинський район. Там через снігопади на 4 доби виключилося світло, і реакція, відповідно, мешканців їхніх була вийти і перекрити федеральну трасу. У нас немає світла через снігопади, ми перекриємо федеральну трасу. От приблизно до такого сценарію вони і розраховували, мабуть, в Україні, коли вони будуть бити по інфраструктурі, ми в першу чергу, за їхньою думкою, мали би вийти на Майдан і сказати: «Зеленський, йди геть, ти не можеш забезпечити нам світло», нібито не розуміючи причиною, хто є причиною відсутності світла в Україні. Знаєш, колего, мені інше цікаво і парадоксально, через снігопад немає світла, відповідно, сніг, напевно, і на дорогах. Хто ж їхав тією трасою, яку вони в снігопад перекривали? Ну, логіка російська елементарна. Дякуємо вам, ви не вірите в блекаут, а нам хочеться вірити вам. Я вірю в блекаут, тільки не у нас, а в Росії. Ну, окей, переформатуємо так, ну, нехай ваші слова почують. Як той блекаут, який вже настав для сотні тисяч окупантів, які прийшли. От такий їм блекаут треба. Дякуємо вам. І з нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.